Oba. Лайки ставим. Просто може їх, Оба. Я боявся. А ну це у нас камін буде тут нашому клієнту робимо. Такий камінчик чіткий. Найчіткіший камінчик, бань. Огонь буде, огонь. В прямому і переносному смислі. Це такі термопанелі спеціально витримують 1100 градусів, по-моєму, ось як я пам'ятаю. Замащується, потім облицювання робиться. Бань. І вверх піде тепле повітря, у бік піде повітря тепле. Кругом тепле, гаряче. І лайк поставив. Нам блекаут, це все нам по барабану. А приток повітря, бачите, з вулиці у нас буде з вулиці. Приток повітря, вон він там, приток, бань. Щоб не з хати тягнути, бо з хати не треба витягати тепле повітря. З вулиці беремо і на вулицю викидаємо. І огонь. Лайки став, замовляємо каміни. Отут пишіть слово камін, якщо ви в Чернівцях та області. Ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.